За народними віруваннями, людину було створено з глини. Тому майстра при цьому вважали чарівником, який відає про надприродне. Та справді неймовірне таїнство, коли глина оживає в маленьких руках. Дітлахи тільки вчаться створювати прекрасне. Микитка, першокласник художньої школи, виготовив конкурсного півника за 2 місяці. У Парубчака перше місце в найменшій віковій категорії. За що має нагороди, кубок та призи. З цілею проводився розвиття естетичного вкусу у діток, мелкої моторики, конкурентоспособності. В цьому році у наших діток 6-7 років була тема «Петух», так як це символ року 2017. У середній категорії тема була декоративна тарілка і украсити її орнаментом. Названня «Розквітай Україну» у долонях кожної дитини. Організатори конкурсу відзначають, кількість талановитих підмайстрів щороку зростає. І відібрати найкращі роботи щодалі, то складніше. Цього року серед призовиків близько 20 осіб. Художня школа номер 1 – осередок мистецтва відомого криворізького скульптора Олександра Васякіна. Тож нагороди також творчі – скульптурні кубки авторської роботи. А для майстрів, які готують дітей – книжка про засновника школи. Попервах за життя у журі конкурсу був сам Олександр Васякін. Ця школа була створена благодаря Васякіну Олександру Васильовичу, відомому скульптору нашому, тому що йому потрібна була майстерська, і під його майстерською була створена ця школа. Ми багато років з ним дружили, і цю книгу ми готували до його 90-ліття. Певна річ, що вони не всі стануть скульпторами, а от естетами – достеменно. Ірина Павленко, Микола Замковий, програма «Цей день».